Смертельне зіткнення на Дубенщині. Один водій згорів, інший у реанімації. Дорожньо-транспортна пригода, що призвела до трагічних наслідків, сталася 11 серпня зранку на автодорозі Київ-Чоп. Унаслідок зіткнення вантажівка ДАФ загорілася, у пожежі загинув її кермувальник. Близько 6:20 ранку надійшло до нас повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. Слідчо-оперативна група, яка там працювала на місці, вона встановила наступні обставини. Зіткнулись два автомобіля вантажних – молоковоз, газ і фура ДАФ. Фура ДАФ їхала в напрямку Львова і допустила зіткнення з молоковозом, який з другорядної дороги виїжджав на трасу Київ-Чоп. В результаті чого ДАФ загорівся. І загинув водій цього автомобіля. Там було два водія, один з них вижив, очевидці дорожньо-транспортної пригоди допомогли йому вибратися, а інший, на жаль, загинув. Водій молоковоза доставлений з травмами різної тяжкості, опіками в районну Дубенську лікарню.